Сьогодні, 7 липня, послухати авторські композиції на фортепіано, гітарі та джембі запрошує всіх бажаючих письменник і музикант Степан Чигінцев. Хочете відпочити після важкого робочого тижня? Тоді приходьте до Центральної бібліотеки імені Кропивницького о 17:30. Вхід безкоштовний. Цього ж дня о 18:30 в Академічному драматичному російському театрі покажуть виставу «Дядюшкін сон». Історія про те, як батьки хочуть влаштувати щасливе життя своїм дітям і починають розхвалювати юних дівчат перед багатими старими, щоб вдало видати їх заміж. А старці все думають, наснилася їм пропозиція руки і серця, чи все було реально. Це ви зможете побачити вже цієї суботи. Не пропустіть! Ще пізніше, о 20:30, у Дендропарку Корабельний відновлять показ фільмів «Під відкритим небом». Цього разу маєте змогу насолодитися мультфільмом «Дім». Вхід вільний. Організатори попереджають, що показ можуть перенести через погодні умови. Слідкуйте за новинами. У суботу, 8 липня, о 9 годині вас запрошують до яхт-клубу на історичну прогулянку. Згадайте всіх, хто подарував нам цей чудовий куточок міста і дізнайтесь те, чого раніше не знали. Місце зустрічі – кінцеве трамваю номер 1. І на вечір організатори підготували для вас цікавинку, а саме прогулянку алеями Некрополю. Початок о 18:00. Місце зустрічі – ріг Херсонського шосе та проспекту Центрального біля паркану кладовища. Клуб «Миколаїв» запрошує вас до безпосередньої участі у щорічній міжнародній чорноморській регаті «Вітрила Ротарі». На вас чекають активний відпочинок на борту яхти, незабутні враження від гонок та сюрпризи. Під час гонки ви зможете відчути себе шкіпером, а може й капітаном яхти. Початок регати 7 липня о 14 годині. Змагання триватимуть 2 дні. 8 липня відбудеться перший масштабний фестиваль традицій «Фест мрії». Організатори підготували для вас розважальну програму, яка задовольнить як малих, так і дорослих. Початок о 15 годині. Місце зустрічі – Ясна Поляна за селищем Велика Корениха, куди зможете дістатися з Варварівки маршрутами номер 23 і номер 3. Транспорт курсуватиме всю ніч, тож не дивіться на годинник і відривайтеся на повну.